Всім привіт, з вами знову Юрій і канал Міні-трактори з мотоблока. Наступне переобладнання. Зубр 12 кінських сил з гідравлікою, з трьохточковою навіскою. Пряме включення передач буде, без тумби переключення передач. Раму тут поусилювали, попідсилювали. Все, гідравліка, насос. Спереді йолка буде 12-та, та що ззаді стояла. Болти на титанові диски ставили, там подставки, проставки ставили. А ззаді буде 16-та резина. От такий трактор. Получається тракторець. Стартер десь поламався, поки місць немає. Ось такий буде трактор. Розблокіратори. Рычаг повишений, понижений передачки буде. Ну і завтра ж рульову колонку будемо ставити. Гальма все зробили, прокачали, все. Тормозить як не може бути. Кого цікавить замовлення, телефон залишу у підписі. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.